Всім привіт, мене звати Сергій, це канал «Життя в Україні». Сьогодні у нас 14 березня, неділя, сонячний ранок, і поки на мене падає сонячне світло, я користуюся цим природним освітленням і хочу вам розповісти перші враження від вакцинації в Україні. Моя дружина працює в медичній установі, і вона потрапила в перелік осіб цієї самої першої хвилі, чи другої? Першої хвилі медиків. Спочатку у нас вакцинували медиків, які працюють безпосередньо з ковід-хворими в лікарнях. Зараз триває вакцинація сімейних лікарів. І я вчора разом з нею був присутній на цій процедурі. Хочу з вами поділитися своїми враженнями. Мало хто з нас ще про це знає в Україні. Наразі вакциновані лише кілька десятків тисяч людей приблизно. І у нас вже є, після вакцини пройшла вже доба, і є вже, не доба, точніше, після вакцинації вже пройшло 12 годин, і є вже перші симптоми, і я хочу вам про це розповісти, щоб ви знали. Запросили від роботи провакцинуватися. Вакцинація проходила у Житомирі у амбулаторії. На вакцинацію запросили сімейних лікарів, начальників, керівників амбулаторії, також персонал, водіїв та інших людей. На вході в амбулаторію відвідувачам пропонують вдягнути бахіли, звичайно ж маски. Ми вже живемо рік, ось четвер був рік, як почався цей двотижневий карантин. Також на вході вимірюється температура, відразу вам пропонують роздягнутися, зняти верхній одяг, і далі пропонують заповнити анкету щодо вакцинування. Я її сфотографував, хочу вам зачитати, про що там питається. Також мало хто ще про це знає, тому що мало хто отримав вакцину. В анкеті вас запитують ваші ініціали, ім'я, прізвище по батькові, дату народження, адресу, номер телефону. Якщо вам відома дата останнього щеплення, і причому анкета, вона взагалі створена для дорослої людини і для дитини. І питання ці задаються, всі питання, які задаються, вони стосуються або дорослої людини, або дитини. Отже, запитується дата останнього щеплення, проведеного вам або дитині. Далі є такі запитання. Чи на ваш погляд ви сьогодні здорові, почуваєте себе здоровим, або ваша дитина відповідаєте так, ні? Чи отримуєте ви зараз лікування чи терапію проти ВІЛ, СНІД, можливо, хіміотерапію? Також відповідаєте так або ні. Далі стверджується наступне. Прочитайте уважно, що наведені нижче етапи не є проти... Далі стверджується наступне. Прочитайте уважно, наведені нижче стани здоров'я не є протипоказанням до проведення щеплення. Тобто, все, що буде перелічено дані, не... Забороняє проводити щеплення. В анамнезі у особи, що щеплюється, або у будь-кого членів сім'ї, несприятливі події після імунізації. В анамнезі у особи, що щеплюється, судоми. Лікування антибіотиками, лікування стероїдами, гормональними препаратами. Астма, екзема, атиповий дерматит, нежить, кашлюк, кір, краснуха, епідемічний паротит, так звана свинка, вітряна віспа, герпес або менінгіт, жовтяниця новонароджених, передчасне народження або мала вага при народженні. Це стосується дитини. Так? В анамнезі у особи, що щеплюється, контакт із інфекційними хворими, в анамнезі у особи, що щеплюється, будь-яке хірургічне втручання. У вас була операція, що планується. Далі ще запитується, чи ви отримали інформацію про процедуру щеплення. Ви даєте згоду, підставите дату та свій підпис на те, що ви згодні на це щеплення, або даєте згоду на проведення щеплення дитині. Також ви підписуєтеся під таким реченням. Я буду негайно інформувати медичних працівників у разі погіршення самопочуття або... саме у мене або у моїй дитини. І останні
свій рядки заповнює медичний працівник, що проводив щеплення, дата і підпис. Після того, як ви заповнили цю анкету, вам пропонують зробити щеплення. Щеплення роблять ось у ліву руку, ось тут. Треба закатувати рукав. В кабінеті так само перед тим вимірюють температуру, питають, як ви себе почуваєте. Щеплення робиться швидко. Далі просили почекати півгодини, просто посидіти, або кому як можна. Є палати з кушетками, можна полежати, якщо ви почуваєте себе погано. І протягом цих півгодини мало щось проявитися, кому як. Тому що всі ми різні, організми всі абсолютно різні, і кожен щеплення сприймає по-різному. Протягом півгодини не сталося нічого, ми робили щеплення приблизно о 10-й годині вчора. І зараз я записую це відео, зараз також 10:30, тобто вже пройшло 12 годин. І що далі? Від 10-ї години вчорашнього дня і далі наступні 8 годин у моєї дружини не було нічого. Я її постійно запитував, що ти відчуваєш, чи ти собі щось відчуваєш, чи тобі щось робиться. Казала ні. І ось 8 годин, цілий день не було нічого, все почалося ввечері. Вона сказала, що відчуває, що її трусить, тобто лихоманка. Також вона сказала, що відчуває ломоту м'язі по всьому тілу. Поміряли температуру, температура підвищена. Температура була 37,5, майже до 38 градусів. Про це пишуть в інтернеті, що через щеплення у людей може підвищуватися температура і її треба збивати, наприклад, парацетамолом. Вона розповідала, що все тіло болить, і це було схоже на хворобу, як на вірусну хворобу, або навіть на той же коронавірус. Такі були прояви. Коли все тіло ломить, болить голова. Вона восени перехворіла якоюсь хворобою, ми вважаємо, що це коронавірус. Тести не робили. І схожі симптоми доволі. Це все починалося так само з ломоти. Вона мені показувала на шкірі, були, знаєте, як усіча шкіра виступає. Коли її трусила, вона відчувала, що їй наче холодно. Вона мені ще питала, я був ось так легко одягнути, у нас комфортна температура в квартирі. А їй було холодно, вона питала мене, чи мені не холодно. Я кажу, ні. Їй було холодно, вона куталась, вдягалася. При цьому температура висока. Боліла голова, ломило всі м'язи в тілі, просто боліло все тіло. І ми збивали температуру. Перед цим вона вранці прокинулася. Температура все одно є така, 37,5 до 38, треба знову її збивати. Не знаю, чи вона була вночі, але вона нікуди не ділася. Так само ломить м'язи в цьому тілі, тіло болить, і болить голова. Вона каже, що їй розкалується голова. Ось такі симптоми, вони є зараз вже через 12 годин. І ви знаєте добре, що сьогодні вихідний день. Вона може ще побути вдома, в ліжку, в постійному режимі. І таким чином перенести це. Побачимо, що буде далі, не знаємо. Але не в кожного так вийде. У них на роботі запросили всі вакцинуватися в суботу. Але не в кожного так вийде, не всіх вакцинують в суботу чи п'ятницю. І не кожен зможе після цього вдома відпочивати, тому що у вас є можливість, я вам раджу краще брати якийсь вихідний там, за рахунок відпускних на роботі, щоб ви після вакцинації були ліпше всього вдома. Слідкуйте за своїм станом. Зрозуміло, що симптоми у всіх проявляються абсолютно по-різному. Я читав, що комусь тут болить, може бути почервоніння. В неї є така невеличка червона точка і все. Може бути, про температуру також пишуть багато людей. Деякі люди кажуть, що в них немає ніяких реакцій. Ну ось це все, що відбувається в організмі, свідчить про те, що в організм введений вірус, він починає атакувати організм,
А імунітет має виробляти захист, протидію цьому вірусу. Просто має людина вироблятися імунітет від цього вірусу. Я записався у додатку «Дія» на запис на вакцинацію, хоч, але він настільки якийсь такий, знаєте, незрозумілий, там просто ти стержиш, ти вибираєш, що ти не є працівником медичної сфери, соціальної, чи військовим, чи держслужбовцем, тому що всім тим людям, всіх їх будуть вакцинувати в порядку етапів вакцинації, і без усіляких записів, а через їхню роботу, через те, що вони пов'язані з цією роботою. Якщо ти не підпадаєш під цю жодну категорію, ти не лікар, не медик, не пожежник, не поліцейський, не військовий, не працюєш в державних органах, не працюєш таких органах, як робота яких пов'язана в органах і службах, робота яких пов'язана з забезпеченням життєдіяльності держави, тоді тобі пропонується вибрати галочку «Останній пункт, нічого звище зазначеного», і ти наче записуєшся на вакцинацію, але далі стверджується, що це якийсь попередній запис, він нічого не дає. А коли вас запросять на вакцину, куди, про це вам буде повідомлено пізніше. Тобто ти записався на невідомо коли. Нас зробили приблизно, я не пам'ятаю, 27 етапів, я собі так, я дивився календарний план, то звичайні такі прості люди, які не мають стосунку до вищої перелічної професії, вони будуть отримати цю вакцину, я не знаю, чи восени, чи взимку, чи взагалі наступному році. Ну, має, чесно, дуже довго, воно все це розтягується. Зараз вакцинують лише медиків. І всі налякані, в інтернеті маса інформації, ну, люди розказують, що коронавірус – це фейк, що хворих немає, або їх не так багато, що статистика бреше, не так багато хворих, не так багато заповнених ліжок в лікарнях, не так багато померлих, що від інших хвороб помирає значно більше, від ДТП, від інсультів, від інфарктів, від цукрового діабету, від іншого. Що вакцина індійська погана, що все, що з Індії виготовлено, погано, що спочатку хай вколяться би президент, родина президента, мама президента, то там ще спікер, прем'єр, їхні батьки, а тоді ми на них подивимося. Що всім їм вкололи вітаміни, а не вакцину. І так далі. Я не буду це заперечувати, чи з цим погоджуватися. Я не суддя. Але я розумію, дивіться, у нас це триває вже рік. Ми рік вже ходимо в цих масках, я вже не знаю, скільки в мене їх було. Ти автоматично по звичці переходиш в магазин і вдягаєш, переходиш в транспорт вдягаєш. Хоча є люди, які за це забили, ігнорують, або принципово потім після входу знімають. Немає вже жорсткого контролю такого на входах в магазин. Але в самих магазинах є охоронці, передусім, які бачать людей без масок, просто одягати, а є касир, який принципово говорить, я без маски на вас не буду обслуговувати. І вони мають рацію. Ми через цей коронавірус ходимо в масках, ми не можемо нормально працювати, відпочивати, подорожувати, заробляти, займатися бізнесом, кудись поїхати в іншу країну. Все в такому підвішеному стані. Ось зараз я сиджу в Житомирі, який в червоній зоні, і вся Житомирська область. У нас зачинені будівельні магазини, не працюють магазини електроніки, там тільки на винос. На базарі хтось працює, хтось не працює, хтось ховається, хтось забив, щось продається, щось не продається. Якщо ти хочеш зараз, наприклад, весна, ти хочеш робити ремонт, купити будівельні матеріали самому неможливо, треба користуватися доставкою. Ми вже це проходили, це дурдом. Це дуже незручно. Не можна елементарно піти в магазин будівельних матеріалів, собі щось купити. Так. Інші заклади зачинені. Басейн, наприклад, я хотів би ходити плавати в басейн не можна ходити. Я хотів би кудись поїхати,
поїхати не можна. В Європі там зараз думають про якийсь паспорт вакцинації, про те, що люди зможуть в'їжджати і лише за наявності зробленого тесту на антитіла, або на хворобу, або вакцини. До речі, я не договорив, ще важлива річ. Я запитував, після вакцинації, це по-перше, це взагалі цей укол, це перше, їх має бути два, наступний через орієнтовно 20 чи 28 днів, їх має бути два. Тобто на кожну людину, коли купується в Україні вакцина, на кожну людину розраховується дві дози. І це треба буде пережити ще другий раз. І ми не знаємо, як воно буде другий раз, ще поки ось погодимося від першого. І після уколу вам не дають довідки, я запитував лікарів, довідки не дають. Сказали, що вас запитують під час вакцинації про вашого сімейного лікаря, що ви маєте з ним декларацію, зазначають його дані. І за довідкою треба звертатися до сімейного лікаря. Наче, так мені пояснила керівник амбулаторії, що за довідкою треба звертатися до сімейного лікаря. Вона через цю електронну систему, де всі ці декларації, вона має отримати інформацію про те, що ти зробив вакцину, виписати тобі довідку. І насправді не буде працювати, не зрозуміло. Але ці довідки, вони, мабуть, будуть важливими, коли ви захочете кудись поїхати за кордон. Тому що нас планують нікуди не пускати без вакцини. Є країни, які зараз зачинилися повністю, ось мені розповідав мій приятель вчора, він працював минулий рік у Норвегії у фермерів на господарстві і хотів зараз знову їхати, але він говорить, що країна зачинилася повністю, вона не пускає навіть тих, хто має право на працю і тих, хто там знаходиться тривалий час по якихось правах на проживання, але не є громадянином Норвегії. Кордони закрили для всіх. Нічого не дає тобі права туди в'їхати. Тобто, ми нікуди від цього не дінемося. І всі розповідають, що такі всі великі людські хвороби, епідемії людство побороло завдяки вакцинам, масовій вакцинації. І що коронавірус ми можемо побороти тільки таким шляхом. Всюди наводиться статистика, що якщо буде колективний імунітет, 70% провакцинованих чи перехворівших, які мають провакцинованих, також люди, які перехворіли, вони також мають імунітет. Але це не зупиняє від того, що є історії, що люди хворіють другий раз, і навіть третій я чув. Чув навіть, що і третій, другий точно чув. Ми не знаємо, як все це буде далі, але поки ми живемо в такій ситуації, вона вже дуже набридла. Я думаю, багатьом поламалися плани, поламалися життя, поламалися доходи сімей. Є люди, які не знають, на що жити, тому що не мають заробітку, наприклад. Постраждали торгівля, постраждали кафе, ресторани, сервіси з послугами, сервіси надання послуг з відпочинку. Вони втратили значні кошти. Якісь кафе закрилися, ресторани деякі закрилися, магазини. Я думаю, що просто підприємці деякі свій бізнес поховали. Вдарило по всіх. І так же не може бути безкінечно. Якось це має вирішуватись. І ми чекали, і пам'ятаєте, як ми всі чекали, нам пояснювали, що поки ми не зробимо вакцину, нічого кращого не станеться. І ось пройшов рік дуже швидко, так? Дуже швидко зробили доволі вакцину. Кажуть, що вона ще не пройшла нормальні випробування, не зрозуміло, як до кінця, як вона буде впливати на людей. І тому і люди її бояться, і кожен має на це право. В Україні вакцинація добровільна, нікого не змушують, і медиків не змушують так само. Я цікавився, ніхто вас не змушує. Хочете, будете робити, не хочете, не робіть. Вибір за кожним. І що ви думаєте про це все, напишіть, будь ласка, в коментарях. Можливо, ви також вже
отримали вакцину. Які були у вас симптоми, розкажіть, будь ласка. Підписуйтесь на канал, там є такий дзвіночок, можете на нього натискати. Також підписуватись, коли будуть нові відео, вам будуть приходити сповіщення, будете відразу дізнаватися. Все добре, будьте здорові, тримайтесь. Весна переможна.